Геркюль Пуаро, я розгублена. Марно б'юся над загадкою. В моєму списку найрозумніших я номер один, тож звертаюсь до номера два. Щось ви задумали, мила моя? Ясновидців я бачила сотні та жодного справжнього. Я не вірю в містику. Приходьте на сеанс, якщо це обман, викрийте. Детективи, ви хочете упіймати мене на брехні? Та я справді спілкуюся з духами. Я б віддала усе, щоб почути голос доньки. Якщо хтось бажає говорити, ми готові слухати. Мамо? Алісія? Що відбувається? Убивця! Ви не замкнете нас тут. Людина загинула. Ніхто не вийде, поки я не знайду вбивцю. То це усе духи? Має існувати раціональне пояснення. Визнайте, що ви не здатні впоратися з цим. Ні! То що ви казали? Хтось намагається мене вбити. Невже я теж підозрювана? Ми ж давні друзі. Кожен убивця чийсь давній друг. Ніхто не вийде, поки я не дізнаюсь, чи справді живих убивають мертві. То ти весь час тут ховалася? З ким ви розмовляєте?